У моторошній ДТП поблизу Чернівців загинули 4 жінки. Аварія сталася близько 10-ї години ранку на трасі у селі Новому Киселеві Кіцманського району. Автівка Hyundai Elantra зіткнулася з вантажним автомобілем. За попередньою інформацією, за кермом легкового автомобіля Hyundai перебувала 58-річна водійка, котра намагалася здійснити розворот з правого ряду та допустила зіткнення з вантажівкою МАН, що рухалася в попутному напрямку в лівому ряду. Зіткнення відбулося під час маневрування автомобіля, а також один із автомобілів здійснював маневр розвороту на вказаній ділянці. Попереднім даним автомобіль марки Hyundai. В вантажному тягачі знаходився один водій, у легковому автомобілі знаходилося 5 осіб, а саме жінки. Жінкам, котрі перебували у салоні легковика, було від 58 до 70 років. Внаслідок зіткнення троє з них, зокрема водійка авто, від отриманих травм загинули на місці пригоди. Одна з наявних жінок була під час транспортування у лікарню швидкої медичної допомоги міста Чернівці, загинула в кареті швидкої медичної допомоги. Останній п'ятій жінці, яка була в автомобілі марки Hyundai, на даний час надається медична допомога. 70-річну пасажирку легковика зі струсом головного мозку та переломом кісток носа шпиталізували до лікарні швидкої медичної допомоги. Усі обставини смертельної ДТП встановлює поліція. Марина Шварцман, Чернівецький промінь.